Не всі рейсові автобуси на Тернопільщині нині виїхали на свої маршрути, повідомляє диспетчер автовокзалу Тернопіль. Причина – слизькі дороги. Зі сторони під Гаєць зранку взагалі автобуси не повиїжджали. Зі сторони Залісся-Почаїв погана дорога була. Всі автобуси зараз приїжджають з запізненням. Зі Золочева зараз не приїхав ні один автобус, тому що падає дощ і зразу замерзає. Проблеми також із дальніми рейсами. З боку Калуша та Ковеля автобуси із автопарків вранці не повиїжджали, каже Марія Чорна. Ну а так, в загальному автобуси курсують, ну, з запізненням деяким. Навіть вже з-під Гаєць приїхали машини. До півгодини навіть деякі до 40 хвилин приїжджають з запізненням. Зі слів водіїв, основні дороги на Тернопільщині посипають. Втім, зимова погода робить своє. Посипають? Чого посипають? Щоб я з Бережан приїхав. Як там дорога? Слизько, не слизько? Було слизько, посипають. Нормально, машини їдуть, всі приїхали. Усятись по напрямку. Та на сьогоднішній час була підсипана зранку. Переважно підсипають декуди місцями. Так як в зимі. Осторожно, та ще їде. До обережності під час ожеледиці закликає учасників дорожнього руху Державтоінспекція. Зокрема, водіям без потреби радять не виїжджати своїм власним транспортним засобом і не планувати далекі поїздки. Якщо вже вирушили дотримуватись всіх мір особистої безпеки, дотримуватись вимог правил дорожнього руху, так як це може запобігти дорожньо-транспортним пригодам. Також враховувати дорожню обстановку та дотримуватись безпечної швидкості руху. Пішоходам, особливо в нічний час, під час переходу вулиці, бути максимально обережними, на водіці використовувати світлоповертаючі елементи.